енергосистема так, знаєте, ходить по краю. Наступна зима буде не менш складною, ніж попередня. Окупанти систематично впродовж року обстрілювали енергооб'єкти України. Наразі енергетики намагаються відновити систему, проте зробити це у повному обсязі до початку опалювального сезону неможливо. Виключно імпортом, це, знаєте, знов не хочу бути Касандрою. Може вдатись, а може не вдатись. І знов-таки це залежить від того, як будуть споживати. Споживання електроенергії зростає навіть улітку, зазначає директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Уже зараз змінюються і пікові години – з 16 до 22.00, каже експерт. Споживання ще вдається покривати, втім подекуди не без допомоги європейських колег. На збільшення навантаженості системи впливає і сезонна спека. І якщо цей тренд утримається і будуть і далі стояти 29, 30, 32, 35 градусів тепла, це цілком може статися в серпні, то, звісно, є два вибори, або споживачі навчаться хоча б частково вимикати кондиціонери час від часу, або треба буде в якийсь момент застосувати такі примусові обмеження. З настанням холодів споживання електроенергії зростатиме, а отже енергетики прогнозують значно більший дефіцит, який не вийде покрити імпортом. Відтак відключення світла взимку можливі навіть за відсутності нових обстрілів. А якщо ж атаки на енергооб'єкти продовжаться, аварійні ситуації та відключення будуть неминучими. До повномасштабного вторгнення в середньому ми встановлювали десь, в тому числі власними силами, силами наших підрядників, там замінювали десь один великий автотрансформатор на місяць в середньому. Протягом ракетної кампанії ця цифра могла бути в окремі місяці збільшена в 6-7 разів. Я нагадаю, що жодна велика теплова гідроелектростанція в цій країні не уникла пошкоджень. Львів'яни ж запевняють, готові до різних сценаріїв. Основна ціль – перемогти. Не включаєте світло, сидите, не знаю, може дивитеся в вікно, відпочиваєте. Ну, ви молоді, ви бігаєте, а я що, сижу вдома. Ми не знаємо, чого чекати відверто. Я бачу проблеми в тому, що може бути з шкільним навчанням, мене це дуже турбує, власне. От, а загалом, ну, як готуємося? Слава Богу, ми маємо вдома пічки. То з опаленням, типу, буде простіше, вони на газу. А як людям в багатоповерхівках, які газу не мають, направду не знаю. Погода і зима, то ми на неї не впливаємо. Як Бог дасть, так буде. А до зими треба готуватися. Теплотраси треба підготувати. Господарі нехай вікна ще утеплюють. Ну, ще що? І економія. Ото все, що треба робити. Тобто ви не здаєтеся? Ні, та Боже, борони. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. Правда тут. Львів.